бачити, якщо звичайно, ми цього заслужимо, будемо бачити лице Отця нашого Небесного. Будемо бачити Господа нашого Ісуса Христа. Будемо насолоджуватися райських співів ангельських. Але для цього всього і прийшов Господь на землю. Ради цього всього Господь віддав себе, бо Він настільки нас полюбив, що віддає своє життя за нас з вами. І сьогодні ми святкуємо Його світле Христове Воскресіння. Бо вчора, позавчора і цей тиждень, який був перед цим, ми згадували Його страдання, страшну неділю. Ми згадували, як Його найулюбленіший учень предав. Ми згадували про це, як люди відвернулись від Нього. Хоча Він робив багато добра. Хоча Він робив чудо, яке не міг кожен зрозуміти. Але Господь, як і обіцяв, на третій день Він воскрес із мертвих. І ми сьогодні зібрались в храмі для того, щоб прославити Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і своєю смертю подолав смерть вічну. Він подолав смерть ворога нашого, подолав смерть як фізичну, так і духовну. Бо коли людина зараз вмирає, це вже не є смерть, це є спіння. Коли людина засипає в цьому житті і просипається в майбутньому. Там, де вже немає нашого тіла, а є наш дух. І все залежить, браті і сестри, лише від нас з вами. Де ми прокинемося в майбутньому житті? Чи ми будемо разом з Богом, який прийшов сюди на землю, щоб нас підняти на небо? Чи ми проснемося зовсім з іншими силами, які роблять все, щоб ми не попали туди на небо, а спустились в преисподнюю, а де плач і скреже зубов. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи світле Христове Воскресіння, будемо постійно пам'ятати про себе, про свою душу, яка вічна. Якщо тіло з землі взяте і в землю входить, то душа, вона ніколи не помре. Вона буде жити вічно. Але де, залежить від кожного із нас. Тому нехай Господь Бог принесе нам всім мир, любов і щастя, благополуччя, здрав'я душевне і здрав'я тілесне. Щоб ми були ближче до Бога. А для того нам треба виконувати ті заповіді, які нам Господь дарував. Виконувати саме основному одну, хоча б одну заповідь. Возлюбити Господа Бога всім серцем і ближнього, як самого себе. Якщо буде в нас, серед нас така любов, то, як сказав Господь, то ви будете бачити, що ви мої учні. Якщо у нас нема такої любові, то ми не учні Христа. Ми заблудші діти, які потребують покаяння, які потребують причастя, які потребують молитви за них самих. Тому, дорогі браті і сестри, треба нам, дивлячись на це Воскресіння Христове, і самим воскресати разом з ним. Справляти свої шляхи, справляти свою душу, справляти все, щоб ми були якомога ближче до Бога, бо без Нього нічого не буде ніколи. Ми сьогодні присутні в цьому храмі всі разом, нас багато, ми зібралися, ми принесли якісь дари, запалили свічки. Ми хочемо того торжества, того свята. Але я думаю, що не кожен, мабуть, за той хоча б невеличкий кусочок часу, за великий піст. Може, хтось навіть і не прийшов до церкви, ні разу не сповідався і не причащався. А Господь же сказав, хто не буде їсти моє тіло і пити мою кров, той не зі мною. Лише той, хто причащається тіло і кров'ю Спасителя, той разом з ним.
слова Іоанна Златоуста, святої людини, літургію якого ми служимо кожен день, за кожного, під час кожної служби, ми служимо літургію, яку написав Іоанн Златоуст. І ви чули, що він сьогодні сказав. Чи в перший час прийшов, чи в третій, чи в шостий, чи в дев'ятий. Важливо те, щоб у нас була відкрита душа. Важливо те, що Господь своїм воскресінням прощає всі наші провини. Всі, якщо ми каємося. Тому нехай Господь Бог своїм воскресінням благословить всіх нас. Перш за все, ті, хто зібрався сьогодні в цьому храмі. Всіх тих людей, які живуть в нашому місті. Всіх тих людей, які живуть в нашій країні. І нехай світло Христове воскресіння лунає по всій нашій землі і осяє нас світлом Христового воскресіння. Нехай благодать Божа буде на кожній сім'ї, на кожній людині, бо інакше в житті буде нашим планеті. Якщо б сьогодні не зійшов благодатний вогонь в Єрусалім, то, можливо, і життя наше скінчилося. Але Господь пролив і наше життя і дарував нам сьогодні благодатний вогонь. До речі, кожного, де горить свічка, це той вогонь, який сьогодні владика Антоній разом з іншими архієреями привезли на нашу Україну. І ми сьогодні були в Борисполі, зустрічали літак. І оцей вогник, який був сьогодні Богом посланий, у куплі Єрусалімського храму, той вогник горить у кожному вашому кошику. Візьміть цей вогник до того, як Божу місто, як Божу благодать, будемо зберігати і вірити Господу нашого Ісуса Христа. Просити в нього провини своїх, прощення своїх провин і молитися до нього. Бо він завжди для нас хоче тільки самого найкращого. Але наскільки ми слухняні діти, чи не слухняні, залежить від нас. Я хотів би сьогодні ще раз всіх вас привітати Святим Христом Воскресінням, побажати всього найкращого нам. Ми віримо і молимося за кожним нашим богослужінням, щоб в нашій державі перестала литися кров. Ми молимося, щоб наші військові хлопці, які там десь воюють, які віддають своє життя, ми за них молимося. Ми молимося за тих, хто тут разом з нами приходить до служби і молиться за своїх близьких і рідних. Ми молимося сьогодні і звершуємо молитву за всю, за весь світ. Бо в кожному православному храмі лунає сьогодні така молитва. Ми приносимо сьогодні ті кошики, ті дари, які ви освячуєте. Нехай з цією, ми зараз почитаємо молитву, звичайно, і все це освятимо, і паски, і м'ясо, і сири, там, і все інше, що ви принесли. Освятимо для того, щоб ви ушали цю свячену ніж. Бо трапеза сьогодні для всіх уготована Богом. Я хотів би звернутися до всіх вас, хто тут є в храмі, хто, можливо, на вулиці стоїть, я не бачу. Я кожен рік, я звертаюся, прошу, особливо в цей рік. Ми збираємо якісь пожертви, якісь продукти, таке інше для наших воїнів, які зараз в АТО. Є волонтери, які постійно до нас приїжджають. Ми їм віддаємо, передаємо це все, що ви жертвуєте для тих хлопців. І як і сьогодні, як і завжди, я сьогодні звертаюся, прошу, хто може, звичайно, залишити якусь пасочку, яйце, не знаю, ковбаску, що б там не було, залишити і буквально через пару днів до нас прийдуть хлопці, які будуть їхати на схід нашої країни. І ми це все передамо. Як свячені дари від нашого храму і хлопцям, які там воюють. Так що, будь ласка, хто бажає,
І ще я хотів би сказати вам, знаєте про що? Ми сьогодні зібрались, мабуть, за багато років в цьому храмі, коли вже немає лісів, не стоїть, ну так, що трохи є, ти щось сверху, але воно вже майже не заважає нам тут молитися. Я хотів би сьогодні подякувати тим людям, які внесли свою лепту будівництво цього храму. Воно ще, звичайно, не завершено, але бачите, яка красота у нас в храмі. І це все, звичайно, завдячуючи вам. І тим людям, які дійсно піклуються нашим храмом. Хай Господь хранить і дарує нове вічне життя. Ще раз їх посвятаю Святим Христом Воскресінням. І, да, до речі, хотів би, знаєте, ну, от сам сьогоднішній день, Пасху Господь. Є багато хлопців, які от сьогодні тут стоять разом з нами. От яким позвонив, скажеш, от це треба там приштовхуватися, брати, треба ще щось зробити. І вони, знаєте, зразу раз приходять і разом з нами трудяться, допомагають храм. Я хотів би їм скласти свою подяку від всіх вас. І також не тільки хлопцям, але й жінкам, які приходять, до речі, от, ну, можливо, не все ми встигли зробити до світла Христового Воскресіння, але от, навести порядок, бачите, у нас територія дуже велика. І самим нам це дуже важко робити. А Господь завжди призиває і час, коли Господь був на землі. От пам'ятаєте, почитав це письмо, там є, скажу, що жінки ходили за Господом і служили йому там тим, учні ходили, служили тим, чимось якимись своїми ділами. Ми повинні так само прикрашати і храми, і допомагати, і щоб для вас щоб це було добре, красиво. Ну, не буду я довго про це говорити. Я бачу, всі вже встали. Слава Богу, вже рано, ще трошки сонечко підніметься. Тому ми зараз давайте помолимось, попросимо Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і сьогодні Воскресе з мертвих. Попросимо Його, щоб Він благословив нам оцю їжу. Перш за все, їжу, яка називається Арктос, хліб, який буде тут стояти рядом, біля іконостаса, на протязі всіх отих святкових днів, який потім ми будемо розрізати, роздавати всім людям, щоб з цією благодаттю Божою, з цим хлібом небесним, була благодать Воскресшого Христа разом у кожній сім'ї і кожному домі. Ну і, звичайно, зараз помолимось і попросимо, щоб Господь благословив те, що знаходиться у ваших кошиках. Благословив кошики. Кошики ми не будемо взяти. Ми будемо освячувати те, що в них знаходиться. Дай Бог всім здоров'я, душевного спасіння і Божої милості для нас всіх. Христос Воскрес! Жеробом, Моисеем, Господи, Израилю, от Египта.
Ви боїтесь.